Аби дістатись у центр міста, Людмила сьогодні вранці годину очікувала на тролейбус. На автовокзалі на другому, там, де він розвертається, на першій зупинці. Ні 15-го, ні 14-го не було. Я стояла на них. Або на сімерку там чи що, то там же ж народу повно їде. Так що сісти там практично невозможно. Людей дуже багато на всіх зупинках. Їхали довгенько, тому що затори і така погода. Алла розповідає, очікувала на громадський транспорт недовго, та через негоду пасажирів побільшало. Так, більш-менш. Я їду з такої зупинки, що нормально. А там від інституту. За словами головного інженера комунального підприємства «Електротранс» Олексія Ковтуна, сьогодні всі тролейбуси вчасно вийшли на маршрут. Затримку транспорту пов'язує із погодними умовами та заторами, які утворилися у місті. Так, в принципі, нічого незвичного, все в штатному режимі ми працюємо. Ірину наша знімальна група зустріла у мікрорайоні Ружична, що в обласному центрі. У приватному секторі дороги погано розчищені, розповідає жінка. В горку взагалі ужасно піднятися. Заторів дуже багато. Центральні дороги всі почищені, розчищені, а другорядні в жахливому стані. За словами Ірини, на дорогу вона сьогодні витратила втричі більше часу, ніж зазвичай. Центр повністю стоїть. Та показала нам, як виїжджає із приватного сектору на Кам'янецьку. От виїхати зараз невозможно. От чому мене носить. Снігоочисна техніка у місті працює зі вчора, від початку опадів, говорить заступник директора комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Хмельницького Віталій Засоренко. За його словами, сьогодні на маршрутах уся наявна снігоприбиральна техніка – 24 машини. Працюють у посиленому режимі цілодобово. Падає сніг і щоб не було налипання на проїжджу частину, було підсипання соллю. Щоб сніг не вкатувався, тому він при контакті з снігом, сіль утворює таку кашу. Зараз було випущено бригади ланковим способом, які прибирають цю кашу під борти і просипають одразу, щоб не утворювалося желедиці. У приватному секторі посипають дороги вночі, каже Віталій Засоренко. По приватному сектору було розвезення суміш в ящики. Є такі самі ділянки, як і Озерна, і Гречани, і Виставка. Їх теж треба посипати. Першочергово береться до уваги підйоми, спуски, мости, естакади і центр міста, для того, щоб не було заторів по центру міста. Ті ділянки, які залишений транспорт і перегоражують, не дають зайти прибиральній техніці на цю ділянку, щоб її очистити, складає труднощі проїзду, то ми, звісно, не можемо її обслуговувати. Відзавтра в області прогнозують послаблення опадів, говорить синоптик Люся Ковалишина. 29 грудня прогнозуємо погоду без істотних опадів. На дорогах желедиться, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, температура повітря по області 10-15, у Хмельницькому 10-12 градусів морозу в день, по області 4-9, в обласному центрі 6-8 градусів нижче нуля. За її словами, на Хмельниччині за добу насипало 14 сантиметрів снігу. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.